Вітаю на нашому телеканалі. В ефірі програма «На межі». У студії для вас працює Вікторія Спринчак. Ми розпочинаємо. Чергова втрата. У зоні АТО загинув боєць правого сектора з полонного. Василь Остапчук був поранений та помер від втрати крові. Про це повідомили його побратими з правого сектору 6 серпня на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Згідно їх інформації, Остапчук воював в районі Артемівська, був командиром взводу і отримав там поранення від вибуху касетної міни. Товариші загиблого звертаються до усіх українців. Терміново потрібні кошти для доправлення додому його тіла з Артемівська у рідне полонне. На екрані ви бачите номер картки Приватбанку, куди можна перераховувати гроші. Не будьте байдужими. Звільнення за повістку мертвому. Керівник Кам'янець-Подільського військомату поплатився посадою за неуважність. Минулого тижня повістку в армію принесли загиблому кіборгу Руслану Коношенку. До війська його призвали ще у вересні минулого року. Вже 20 січня 2015-го боєць потрапив у полон. Вже за кілька місяців рідним повідомили про смерть Руслана. У військоматі, схоже, цією інформацією не володіли. Вирішили вдруге відрядити чоловіка на службу. За це керівника міськрайонного військомату звільнять, а причетних до цього інциденту посадовців покарають. Дунаєвецький район найгірше виконує план з мобілізації. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. Дунаївчани, які під час попередніх призовів були одними з найкращих, тепер пасуть задніх. Натомість Віньковецький та Новоушицький райони план виконали на всі 100%. Загалом під час шостої хвилі мобілізації служити відрядять понад 2000 осіб з нашої області. За словами обласного військового комісара, на сьогодні вже мобілізували близько 1500 подолян. З них 101 офіцер запасу. Серпня відбулося перше судове засідання у справі Неймака, водія джипа, через якого загинула сім'я міліціонера з Летичева. За версією слідства, за кермом Тойоти, яка і спричинила аварію, був нетверезий 23-річний Євген Неймак, син місцевого бізнесмена. Нагадаю, 1 серпня він здійснив подвійний обгін і скоїв страшне ДТП. Натомість від усіх звинувачень чоловік відхрещується, мовляв, сидів на місці пасажира. Нині Неймак під вартою, та чи надовго, вирішував міськрайонний суд. Юлії було 22, Олександру – 29, а маленькому Данилку – лише рік. На своїй шісті вони їхали до батьків. Страшну ДТП скоїв водій Toyota Land Cruiser. У авто був син місцевого бізнесмена – Євген Неймак. У них така була оця любов, прекрасна дитина була. Це друга в нього дружина. У нього ще є один синочок, йому 5 років. Але він не знає, що батька вже немає. Він у нас єдиний, ми його всю життя оберігали, любили. Він нам поганого слова не сказав. Любов Андріївна живе неподалік від місця аварії. З чоловіком відразу ж прибігли на порятунок. Розповіла, Олександр та маленький Данилко були ще живі. Чоловіки викинули дитинку, воно ще була живенька дитинка була, я носочка зняла з ноги і кров вигорнула з ротика, з носика і підняла головку, щоб воно краще дихало. А потім почали Сашу вже, 101 позвонила і вже приїхала ця пожарні, вирізали і почали витягати. Він ще теж живий був, але ж до лікарні не довезли. Дружину саму першу викинули, вона була вже не жива. У зв'язку з важкістю скоєного Неймака затримали правоохоронці. 4 серпня відбулося перше судове засідання у цій справі. Їм все сходить з рук цим мажорам. Громадські активісти, які прийшли підтримати родину, налаштовані рішуче. Кажуть, не допустять справу Червонюка під номером 2. Та тягнеться з корупційними скандалами уже занадто довго. В першу чергу ми не хочемо, щоб це залишилося проплаченим і щоб люди мали якийсь захист. Ті люди, які не мають грошей, які не мають захисту, вони мають
сподіватися на те, що такі активісти, як ми маємо їм допомогти. І на сьогоднішній день, якщо цього нелюда звільнять в залі суду, якщо не буде він під вартою, то ми будемо блокувати виходи, ми не дамо суддям вийти. На сьогоднішній день тут тільки початок цієї справи, і її треба на корню гасити, ці всі корупційні схеми. Справа розглядається лише декілька днів. Усі найважливіші експертизи ще попереду. Тому перебування наймака у СІЗО вкрай важливе. Активісти кажуть, він може знищити докази або і втекти з країни, так як останнім часом перебував в США на роботі. Буде розглядатися клопотання слідчого про обрання міри запобіжного заходу. Потерпілі бажають, щоб суд обрав, задовільнив клопотання слідчого, обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою. А яке рішення прийме суд? Батько ж підозрюваного намагається довести, що його сина підставили. Каже, це зв'язки так званих верхів. За кермом сидів не його син, а міліціянт Молчанюк. З ним Євген повертався від Святого Отця, з яким випивали. Я глибоко співчуваю цим людям. Потерпілий міліціонер і ДТП скоїв теж міліціонер. Ми доведемо це до кінця, але всі вони сплотилися так, ну, понятно, що міліція працює, працюють вони методами такими, знаєте, і підкупом, і всім підряд. В залі засідань адвокат наймака всіляко намагався відтягнути час, щоб суд перенесли. О другій ночі в його підопічного закінчувався трьохдобовий час затримання. Зрештою, суд проходить та після наданих доказів та свідчень виносить вирок. Проводячи те, що наймак підозрюється вчинення злочину, який потягнув тяжкі наслідки у вигляді загибелі дітей, розмір застави даному кримінальному провадженню не визначається на підставі частини 4 статті 183 КПК України. Керуючись статтями 177, 178, 183, 196 КПК України ухвалив клопотання слідчого задовільнити, обрати підозрюваним наймаку Євгенію Вячеславовичу 15 травня 1992 року народження, запобіжний захід у виді тримання під вартою до 27 вересня 2015 року. Замість суду – лікарня. За стихійну торгівлю майданівця Дениса Цапенка відлупцювали та конфіскували товар. Наразі він перебуває в лікарні зі струсом мозку, за словами рідних, через побиття міліціонерами. У правоохоронців інша версія. Під час складання протоколу та конфіскації товару він чинив опір та неадекватно поводився. Приїхав Цапенко і вчинив злісну непокору законом розпорядженню або вимогам працівника міліції. Він категорично почав відштовхувати, нецензурно, брутально лаяв працівників міліції, погрожував їм розправою. Після цього, за відповідно до вимог статті 13 та пункту 4 статті 14 закону України про міліцію, були застосовані заходи фізичного впливу, а саме загиб руки та браслети, тому що своєю поведінкою він перешкоджав діяльності законним вимогам працівників міліції. У правомірності дій правоохоронних органів буде проведена перевірка прокуратурою. Скандальне будівництво. У лісових Гринівцях один з бізнесменів зажадав облаштувати елітний квартал. Попри заборону сільської ради та незгоду місцевих жителів, роботи на приміській ділянці активно ведуться. Продовження теми – далі. Ще минулої осені на цій землі у лісових Гринівцях заклали перший камінь під будівництво церкви та музею. За кілька місяців територію огородили парканом і запустили туди техніку. В той час місцеві жителі дізналися про такого собі бізнесмена – пана Пісковецького. Замість культурного осередку на цій ділянці зажадав облаштувати елітний квартал для багатіїв. І попри численні звернення селян у владні кабінети, робота над котеджами у розпалі. Ні за що мають цих людей. Ми проробили, і батьки наші, землі ці оплачені страшними налогами. Це всім, ніхто до уваги це не бере. На зараз все рішають гроші.
А селянам ні музею, ні землі. Усю роздерибанили чиновники у райдержадміністрації. Саме вони кілька років тому вивели тутешні чорноземи за межі лісових Гринівців. Обідно, що людина, які батьки проробили по 30, по 40 років, їм навіть 10% цього немає. Майже 100% приміських чорноземів продано, тутешня ділянка не виняток. Нині тут активно ведуться будівельні роботи, за якими пильнує армія охоронців. Натомість сільський голова Василь Лежанський запевняє, будувати тут незаконно. Отримали під ОСГ, і ви бачите, що це не ведеться тут ОСГ. Для будівництва вони мали би змінити своє призначення, звернутися в орган місцевої влади, орган місцевого самоврядування, сільського раду, отримати відповідне дозволи. Громадянин Пісковецький звертався по питанню будівництва забору, але сільська рада депутати не надали. Вирости котеджам у лісових Гринівцях, кажуть селяни, не дозволять. Усією громадою обіцяють паркан повалити. Сьогодні тут є 60 чоловік і стане 360. Прийдуть, винесуть це во все, спаляти, тоді будете знімати, так як в Києві, що воюють, б'ються, да, що тут війна йде. Щоб цього не допустити, нехай власті приймають міри по заходу. Далі говоримо про крадіжки велосипедів у Хмельницькому. Про серію пограбувань зі стоянок магазинів та торговельних центрів надійшла інформація правоохоронцям. Ті ж одразу почали відстежувати зловмисників і врешті упіймали їх на гарячому під час скоєння чергової крадіжки двоколісого. Злодіями виявилося двоє молодих людей – один із обласного центру, інший з району. Обидва ніде не працювали і вирішили таким чином підзаробити. Молодики встигли поцупити більше 7 велосипедів. Ні, я його не прив'язував, у нас територія охоронялася під охороною. Вийшов на вулицю і побачив, як виїжджає мій велосипед. Скоювали саме ці громадяни крадіжки таким способом, що спостерігали, коли людина залишала свій велосипед без нагляду біля торгового центру, підходили, спеціальним пристроєм перерізали трос для кріплення велосипеда. Більшість велосипедів правоохоронці вилучили. Частина з них була перефарбована та розібрана. Крадіжки можуть обійтися злочинцям у 5 років обмеження або позбавлення волі. Патрульна служба, яка більше місяця працює в столиці, поступово з'являється і в інших містах України. Наразі набір до лав поліцейських триває в Ужгороді, Луцьку, Дніпропетровську та в Миколаєві. А від учора конкурс розпочався і в Хмельницькому. Офіційно про це заявили прем'єр-міністр та міністр внутрішніх справ України, які прибули з робочим візитом до обласного центру. Як стартував конкурс у поліцію майбутнього? Дивіться. У театрі Старицького – аншлаг. Втім, люди сюди прийшли не на виставу. Віднині тут будуть набирати кандидатів до поліції. Перший етап прийому анкет триватиме впродовж 2 тижнів. Попри це, вже у перший день за кілька годин прийому анкети заповнили 500 кандидатів. Стати поліцейським хочуть і студенти, і підприємці, і навіть домогосподарки. Жінок, між іншим, у поліції майже половина. Поповнити їх ряди хоче і колишня студентка Львівського університету Міністерства внутрішніх справ Катерина Комар. Працювати по спеціальності їй так і не вдалося. Зараз є дуже велика можливість потрапити все-таки мрію свою здійснити і спробувати себе в ролі полісмена. Ще один кандидат на місце поліцейського – новоспечений випускник Вадим. За спеціальністю юнак – соціальний працівник. Сподівається, його навички в майбутній професії знадобляться. Поліцію вирішив піти, тому що не довіряю даній нашій міліції. І хотілося б щось поміняти зсередини, а не лише критикувати. Аби стати полісменом, Дмитро перебрався аж до Києва. За кілька місяців він пройшов підготовку і сьогодні у всій красі повернувся до рідного міста. Втім, не назавжди. Приїхав для того, аби поспілкуватися зі своїми земляками, які також хочуть приєднатись до поліції. Пішов на ризик, покинув все, поїхав в місто Київ, навчання. Просто хотів ризикнути і реально поміняти щось в системі, в цій, вернути довіру людей, щоб вони бачили, вірили і знали, що їх хтось захищає. А от до патрульної Ірини уваги прикуто найбільше. В основному з красуною полісменом хочуть сфотографуватись. Така увага дівчині не докучає. А ще запевняє, жінкам-полісменам легше працювати, аніж чоловікам. Багато конфліктів вдається вирішити тільки таким чином, що я жінка.
Так, багато чоловіків, які більш агресивно відносяться до мого колеги, але коли підходжу я, повага є, то ще дівчина, так, вони більш розуміють, і дуже конфлікти зглажуються. Поліція, якою можна пишатись, невдовзі з'явиться і в Хмельницькому. Всього планують набрати 250 поліцейських. Період підготовки та конкурсу триватиме до кінця осені. Очікуємо, що в грудні місяці в місті Хмельницькому з'явиться вже нова хмельницька українська поліція. Машини закуплені, техніка закуплена, заробітні плати є. Зараз треба пройти курс навчання. Міністр Аваков заявляє, хмельницька поліція відрізнятиметься від інших. Наше місто стане першим, де її повноваження розширять. В Хмельницькому буде примінена більш розширена модель, ніж це зроблено в Києві. І наступна за патрульною поліцією міста, ми підемо далі і зробимо патрульну поліцію по всій території області, а також додаємо сюди ще кілька служб. Нові участкові поліцейські і нова система організації райвідділів. Як в Грузії, так і в Україні значну частину фінансування на себе візьмуть міжнародні донори. Ще трохи додасть держава. За рахунок скорочення підрозділів у системі ОМВС вивільнять кошти для матеріального забезпечення поліції. До речі, заробітну плату наші правоохоронці отримуватимуть, як і столичні, від 8 до 10 тисяч гривень. Знання, що рятують життя. Просто неба. На міському пляжі хмельничани освоювали навички серцево-легеневої реанімації. На манекені рятувальники показували відпочиваючим, як правильно надавати домедичну допомогу. На майстер-класі побувала і наша знімальна група. Це не рідкий случай, коли вода стає ворогом, людина тоне. Є правила, які має знати кожна людина, кожна доросла людина в першу чергу. Вони мають бути у вас постійно в голові, маєте їх спомнити в надзвичайній ситуації. Не розгубитись. А навчають цим правилам рятувальники усіх охочих. Аби краще запам'яталися, проводять не лише теоретичні, а й практичні заняття. Посеред міського пляжу умовний постраждалий. Його, за легендою, щойно витягли з води. В минулому лікар, а зараз викладач Центру цивільного захисту Сергій Мартиненко демонструє хмельничанам техніку першої допомоги. Руки прямі, нахиляєтесь над ним і робите, не відриваючи рук, цим плечевим поясом. Серцево-легенева реанімація включає в себе непрямий масаж серця та штучне дихання. Уміння правильно виконувати такі процедури може зберегти людині життя. Головне, каже рятівник, не зволікати. Кожна секунда у цьому процесі на вагу золота. Дуже велике значення має при цьому час надання допомоги. Правильно надана допомога в перші хвилини дарує життя приблизно 90 і більше відсотків постраждалих. Після 5-6 хвилин може бути неможливе повернення до життя постраждалого. За технікою порятунку хмельничани спостерігають уважно. Побачити її на практиці для більшості – в новинку. Ми вчили в молодості. Гражданська оборона була, все понравилося, все зрозуміло. Рятувальники кажуть, такі показові заняття готові влаштовувати постійно, адже цьогоріч вода вже забрала життя 30 мешканців області. Купаються в нетверезому стані, запливають за буйки, купаються не в встановленому місці. Головне управління попереджає про ріст загибель людей на воді на території області. Просимо не купатись в невизначених місцях, не допускати купання людей, які в нетверезому стані. Вікторія Спринчак, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив». На цьому я прощаюся із вами. Скоро побачимося. Бережіть себе.